Байден говорить, новообраний президент США провів прес-конференцію. Його головні заяви щодо економіки, пандемії, хакерів і другого терміну чув Дмитро Анопченко. Він у Вашингтоні. Від Байдена країна давно вже хоче почути конкретику. Чи посилить карантин? Як саме рятуватиме економіку? Ну а ще прийде такі на 4 роки, як і обіцяв? Чи згодом захоче ще залишитися? І відповідь щодо коронавірусу тривожна. Байден попередив Америку. Навіть попри наявність вакцини, очікує погіршення ситуації. Проста правда в тому, що найтяжчі дні у нашій боротьбі з COVID-19 ще попереду. Наразі нічого ще не позаду. Ми маємо готуватися. Тому і від масок Америка не відмовиться. Навпаки, вимоги до людей посилять. І щодо масового тестування Байден запропонує нову стратегію. А ще закликав американців відмовитися від поїздок до родичів на Різдво. Щодо економіки, новообраний президент обіцяє нові програми державної підтримки і для бізнесу, і безпосередньо кожному американцеві, окрім тих $600 на людину, які вирішили надати зараз. Ми маємо потурбуватися про тих, кому найгірше, зокрема й про безробітних, які тяжко працювали, але зараз не можуть через ковід. А ще я почну перебудову країни. Це не може чекати. Байден запевняє, шукає нового генпрокурора, але справу свого сина із кандидатами не обговорює. І водночас на пряме запитання журналістів відповів не конкретно, тобто не спростував чутки, що обіцяв прийти на один термін, але у 2024-му може передумати. Я не збираюся бути кульгавою качкою. Просто спостерігайте за мною. Кульгавою качкою у Штатах традиційно називають президента, який невдовзі піде з посади. Ну, а тому, що з ним рахуватися, треба вже придивлятися до наступників, робити ставки. Ну, а щодо придивитися до Байдена, як він каже, то це буде складніше, ніж до Трампа, і все через Твіттер. У офіційної сторінки першої особи США, зараз ось дивіться, вона під заголовком «Сторінка президента Трампа», більше 33 мільйонів підписників. В день інаугурації контроль над нею мають передати команді Байдена, але зараз уперше главі держави віддадуть чистий аккаунт, тобто без фоловерів. Дональд Трамп всі свої гучні твіти дублював на власній сторінці. Тобто він забере мільйони підписників з собою. А от адміністрації Байдена доведеться все починати із чистого аркуша. Хоча це, можливо, і на краще. Уявляєте, що би писали і як би коментували ті, хто підписався ще на чинного президента і його фанатом, і разом з владою перейшов би до Байдена. А заяви і наступні кадрові призначення Байдена вже зараз дають розуміння, якими ці майбутні 4 роки будуть для Америки. Так, складними через коронавірус і епідемію. Так, із заботою про бідних, адже це саме той план, який демократи мають реалізовувати наступні 4 роки. Ну, а ще дуже емоційними. Адже попри те, що Байден і каже, що хоче бути президентом для всіх, Америка зараз розділена, як ніколи. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».